В Ізраїлі практично зірвано купальний сезон, а все через отруєних медуз. Вони буквально заполонили море біля пляжів. Кілька людей вже отримали серйозні опіки. Продовжить Антон Годліб. Порожні пляжі у пік сезону. Комфортна температура води і помірні хвилі, але відпочиваючі у воду не заходять. Море окупували медузи. Неприємні жилеподібні істоти, зустріч з якими не обіцяє нічого доброго. Цьогоріч скуплення медуз змішані, хоча більшість з них, приблизно відсотків 90, це класична медуза Рамплієма номадіка, яка становить небезпеку для людини. Вона досить велика, іноді до метра в діаметрі. Причому небезпечний не тільки прямий контакт з медузою, але й з її клітинами, які вона активно розповсюджує у воді. Дотик до них може викликати сильний опік. Науковці фіксують цю проблему щороку. Змінюється лише її масштаб. Зазвичай у липні медузи підходять до берегів і плавання стає як мінімум неприємним. Вода буквально пече, наче б'є легким електричним струмом. Кількість цих морських чудовиськ до 10 на кубічний метр води. Тобто увійшовши у воду, уникнути зустрічі з ними практично неможливо. І це може мати серйозні наслідки. Ми з хлопцями після занять прибирали сміття з води. Є у нас такий обов'язок в таборі. Я знехтував костюмом і ось помилуйтеся. Ужалила відразу в декількох місцях. За словами вчених, цей рік аномальний. Медуз все більше і вони все агресивніші. Отрута сильніша, а кількість небезпечних організмів перевищує звичайну. Періодично навіть доводиться закривати пляжі через їхню надто високу концентрацію. Є навіть спеціальний сайт та мобільний додаток, який оснащений показниками концентрації медуз біля кожного з пляжів. Ще років 40 тому медуз було значно менше. Траплялися окремі екземпляри, але не у такій кількості. Вони проникли в Середземне море з Червоного через Суецький канал. У нас тут вода тепліше, тож їм комфортніше. Це сталося не відразу, а за десятиліття, поки вони мігрували та розплодилися. Але ось зараз настав пік їхньої активності. У разі опіку, а він при купанні майже неминучий, лікарі радять негайно промити місце ураження проточною водою, щоб змити отруєні клітини. Потім за раною потрібно доглядати, як за справжнім опіком, використовуючи охолоджуючі креми та мазі. Наразі зафіксовано декілька випадків отримання серйозних опіків. Постраждалих довелося госпіталізувати. Екологи попереджають, сезон медуз цього року триватиме до середини серпня. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».